2015 року слідчими та процесуальними працівниками прокуратури Рівненської області спільно з УСБУ в Рівненській області припинено факт незаконного вимагання одержання коштів з метою впливу на керівництво обласного військового комісаріату щодо надання відстрочки громадянину від служби в зоні проведення антитерористичної операції. З процесуальними прокурорами було здійснено контроль за вчиненням злочину, в ході якого було достеменно встановлено, що особа вимагала від жителя міста Рівне та в подальшому отримала суму 11 500 гривень за сприяння, а також вчинення певних дій щодо надання відстрочки у службу Збройних силах України. Передача коштів відбувалася у два дні. В перший день, коли вказана особа отримала частину більшу коштів, вона запевнила, що вона їде до приміщення обласного військкомату та вирішить питання щодо відстрочки. Після того запропонувала надати іншу частину коштів. Коли питання не було вирішено, заявник повідомив вказаній особі, що його також розшукує міліція. Ця особа знову чинила активні дії. Вона прибула до приміщення міського відділу міліції, намагалася впливати на виконувача обов'язків вказаного міського відділу з метою виключення цієї особи з списку осіб, які підлягають встановленню та приводу до військового комісаріату. В подальшому вказана особа повторно прибула до військового комісаріату, спілкувалася з його працівниками, впливала, намагалася з допомогою авторитету та переконання зобов'язати їх чинити певні дії. Коли вказані особи відмовились, то цей громадянин, який здійснив незаконні дії, просто взяв сім'ю і вирушив в напрямку міста Луцька. Керівником групи було прийнято рішення про зупинення цього автомобіля, проведення його огляду невідкладного у зв'язку з тим, що там могли знаходитись кошти, які передані незаконно, і вилучення цих коштів. Вчора, 13 серпня, особі оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею 369 прим. 2 частиною 2 Кримінального кодексу України. Сьогодні стосовно нього вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу у виді домашнього арешту. Вказаний громадянин є одружений, в нього на вихованні є двоє повнолітніх дітей. Незважаючи на те, що під час розмови з заявником запевняв, що він активно займається громадською діяльністю, є помічником низки керівників нашої області, він офіційно ніде не працює. Крім того, шановні журналісти, з приводу того, щоб спростувати, чи можливо у вас є запитання, тому що він є, така інформація була вчора поширена, одним з засновників ветеранської спілки учасників АТО області. Сьогодні зі мною присутній керівник цієї спілки Капустинський Федір Миколаївич. І він вам відповість на всі ваші запитання стосовно того, що ви захочете запитати по цьому.